8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 9 обстрілів, били зі 120-х та 82-х мінометів, переважно на півдні Донеччини. На інших ділянках вели вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Вогнем у відповідь армійці знищили 3 найманців. Українських моряків сьогодні судитимуть у Москві. На засіданні у Лефортовському суді планують розглянути подовження терміну тримання під вартою 24 наших бранців. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. За його інформацією, сьогоднішнє засідання відбудеться у кілька етапів. Полонених перевозитимуть до суду четвірками. Полозов додав, що сторона захисту й далі наполягає на повторному медобстеженні моряків, адже багато з них досі скаржаться на стан здоров'я. В Одесі сталася пожежа в обласній психіатричній лікарні. Зайнялося у чоловічому відділенні. За даними служби з надзвичайних ситуацій, горіла одноповерхова будівля площею близько 500 квадратних метрів. Усередині було багато дерев'яних конструкцій, тому вогонь швидко поширювався. Ліквідувати пожежу рятувальникам вдалося протягом години. З лікарні довелося евакуювати 60 людей, персонал і пацієнтів. Зараз причини та збиток внаслідок пожежі встановлюються. Загиблих та постраждалих внаслідок пожежі немає. Спрагле село. Жителі Дубрівки на Закарпатті вже кілька років не мають питної води. У колодязях вона зіпсувалася. Причиною люди вважають звалище, на яке звозять непотріб з усього району. Тож вимагають або прибрати цей полігон, або провести в село воду. Що каже обласна влада, дізнавалася Мар'яна Мартин. Колодязь біля батьківської хати Марія Лівак пам'ятає з дитинства. Після тяжкої роботи завжди бігла сюди, аби втамувати спрагу. Нині набирає воду й одразу виливає. Бачите, який колір цієї води? Є багато жовтизна. Дуже погана вода і присмак поганої води і все. Вона не пригодна для приготування їжі. Така ж вода і у сусідів. Використовують її хіба для поливу. У ванній кімнаті встановили спеціальні фільтри. І міняти їх доводиться що 2 тижні. Оце йому 3 неділі, на цьому фільтру. Хоча його роботоспособність мінімум 2 місяці повинна бути. Мешканці Дубрівки здавали воду на аналіз. Виявилось, вона для пиття непридатна. Люди переконані, усе через районне сміттєзвалище, адже на його території протікає канал, а непотріб сюди везуть з усього Іршавського району. Обсяги мусорної свалки зросли, я навіть не знаю скільки. Куча криз сюди в двори заходила. Це все хвороби. Звалище у Дубрівці ще з 60-х років. У 2010-му приватний підприємець зареєстрував полігон. Знайшов іноземного інвестора. Планував зробити сміттєпереробну станцію. Однак відповідне обладнання заблокували на митниці, а фінансування призупинили. Відтак реалізувати задумане поки що не вдалося. Однак вже в червні, каже, сподівається відновити повноцінну роботу. Є підтвердження Словацького банку, що можуть продовжити фінансувати даний проект. Сільський голова розповідає, зробити, щоб запрацював полігон, а у селі була питна вода, можна. Але для цього потрібно щонайменше 1,5 мільйона гривень. Як кажуть, проблемою, що от у нас в селі треба би побудувати водогін, зробити артезіанський колодязь. Ми звернулися до керівництва області. Але на даний час вже 5 років вони не реагують на наші слова. 150 тисяч гривень готові виділити з бюджету села. Кошти пообіцяли і в районі. Та цього замало. Чекають на допомогу з обласної казни. Обласна державна адміністрація має виділити кошти для будівництва того водогону. Тому що всі комісії там вже були, люди вже дивилися. Минулого року коштів на водогін так і не виділили. Однак жителі сподіваються, що їм все-таки допоможуть. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Понад 170 людей загинули від початку боїв між урядовими військами Лівії та армією генерала Хафтара. Майже 8 сотень зазнали поранень. Такі цифри наводить Усесвітня організація охорони здоров'я. До лікарень Триполі місія вже відрядила додатковий медперсонал, зокрема хірургів. Вони допомагатимуть місцевим колегам оперувати поранених.
Нагадаю, зараз у Лівії зберігається двовладдя. На заході країни, у столиці Триполі, розташований уряд національної єдності, сформований за підтримки ООН. Натомість на сході, в місті Тобрук, засідає парламент. Влада в цій частині країни спирається на лівійську національну армію, очолювану Хафтаром. 4 квітня його військо почало наступ на Триполі. На міжнародні заклики припинити бойові дії генерал не реагує. У Чилі невеликий літак упав на житловий будинок. 6 людей загинули. Інцидент стався в місті Пуерто-Монт на півдні країни. Усі жертви – це пасажири і пілот літака. Будинок охопила пожежа. На момент аварії в ньому нікого не було. Однак серйозно травмована жінка, яка перебувала поруч. Відомо, що літак зачепив лінії електропередач. Що стало причиною його падіння, наразі ще встановлюють. Відбудувати собор Паризької Богоматері за 5 років, сподівається президент Франції Еммануель Макрон. Напередодні ввечері він побував біля святині, пошкодженої пожежею, і закликав французів мобілізуватися та спільно докласти зусиль для відновлення пам'ятки. В Україні збирають гроші на відбудову перлини Франції. За деякими даними, є вже понад 500 мільйонів євро. Тим часом, після всебічної перевірки храму, виявилося, пожежа пошкодила тільки один архітектурний об'єкт – вівтар, встановлений 89-го року. На нього упав шпиль. Решта цінностей, зокрема 600-річний орган, цілі. За попередньою версією криміналістів, причиною займання будівлі стали проблеми із електродротами. Перші вантажівки з гуманітарною допомогою Червоного Хреста прибули до Венесуели. Медикаменти призначені для лікарень, пацієнти яких страждають від нестачі препаратів і перебоїв з енергопостачанням. Домовленостей із президентом Ніколасом Мадуро про надання гуманітарної допомоги вдалося досягти минулого тижня. Раніше він заперечував, що Венесуела потерпає від кризи і відмовлявся від поставок із-за кордону. Пластикове чудовисько атакувало штаб-квартиру компанії Nestlé у Швейцарії. Активісти Грінпісу зробили монстра з уживаного пластику і притягли на моріжок перед будівлею у місті ВВ. Захисники довкілля закликали корпорацію відмовитися від використання одноразового пластику у виробництві харчів. Банер із таким гаслом вивісили на фасаді будинку. Ще один за допомогою каяків розтягнули на поверхні Женевського озера. Американські дослідники вчать робота годувати людей. Нова технологія може полегшити життя тих, хто не може робити цього сам. Як успіхи, дізнаємося від Ірини Іванової. Готуйтеся. Почали. Чудово. Подаю їжу. Цими словами робот дає зрозуміти, що зараз почнеться годування. Кілька рухів і шматочок дині опиняється в роті дослідника. Удосконалена технологія для механічної руки – остання розробка університету Вашингтону, розташованого в Сіетлі. Вона може значно спростити життя людям, які не можуть харчуватися самостійно. У США таких дорослих – 1 мільйон. Навчити машину піднімати шматочки різної форми – надзвичайно складне завдання. Ми намагаємося з'ясувати, в який спосіб ліпше брати їжу з тарілки. Так самим пацієнтам буде легше її кусати. Роботизована рука має зажим, який може тримати виделку. Вона оснащена сенсором, щоб не поранити людину. Також у механічну помічницю вмонтована камера. Вона розрізняє предмети на тарілці, бачить очі, ніс і, найважливіше, рот користувача, а також слухає його голосові команди. Рука пристосовує свої рухи, щойно людина відвертає обличчя. Дуже важливо, що цією технологією ми зможемо обладнати звичайну роботизовану руку. Звичайний візок, яким люди з інвалідністю користуються щодня вдома, з якими їм зручно. Ці речі стануть значно функціональнішими завдяки штучному інтелекту. Розробка, попри всі успіхи, досі на початковій стадії. Іноді роботизована рука помиляється і під час демонстрації не завжди влучає виделкою у шматочок фрукта. На її удосконалення можуть піти роки. А поки дослідники працюють над поліпшенням системи, голодними точно не залишаться. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Зграє сотні кованих птахів. Така незвична підвісна інсталяція прикрасить одну з центральних вулиць Івано-Франківська. Виготовили її торік під час щорічного свята ковалів. Над композицією працювали майстри з усього світу. Ідея місцевого коваля-художника Василя Гудими. Щоб втілити її, знадобилося більше року. Нарешті майстри взялися монтувати конструкцію. На натянутих тросах розміщують пернатих. Автор каже, не намагався зобразити конкретно. Птаха – це алегоричний образ, і кожен може інтерпретувати його по-своєму.
Наразі це все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.